Ми тут до самої, до нашої перемоги. Це наша земля, ми звідси нікуди не підемо, і ми будемо бити цю погань і гнати з нашої землі. Тому що, я вже казала, що вони просто не бачили, як сусіди за межу на городі боряться, а прийшли до нас відбирати наші землі.